Бізнесмен Дмитро Фірташ знову на свободі. Земельний суд Відня вирішив, що підстав для його тримання під вартою немає. Фірташ був затриманий у вівторок за запитом Іспанії. Тамтешня антикорупційна прокуратура підозрює його у відмиванні коштів. Паралельно екстрадиції Дмитра Фірташа вимагають Сполучені Штати. Але австрійський суд вирішив, що раніше внесені 125 мільйонів євро застави – достатній запобіжник. Разом з тим Дмитру Фірташу заборонено залишати територію Австрії. Я удовлетворен решением суда. Находясь на свободе, я смогу построить качественную защиту дальнейшую. Все, что происходило со вторника, одно задержание, другое задержание, это никого не оставило сомнений по поводу того, что это политическое преследование меня. Спецоперація тижня. У четвер зник народний депутат Олексій Гончаренко. Його колега, а пізніше й прокуратура заявили про викрадення. Утім, того ж дня Гончаренко знайшовся і розповів цілу детективну історію. Його викрадення замовили кілька районних депутатів Одещини. Один із них – батько загиблого антимайданівця. Хотів помститися. Однак під час пошуку виконавців депутати вийшли на співробітників СБУ. Ті підіграли і 23 лютого начебто викрали Гончаренка. Ось він, прикутий до батареї. Замовників заарештували, коли ті приїхали приймати роботу. Це третій раз. Перший раз був весною 2014 року, коли були задержані два чоловіка, планувавши моє вбивство. Другий раз був весною 2015 року, коли була задержана велика дуже група. Все це вже достатньо звично, к сожалению, для мене. Я благодарен нашим спецслужбам, вони вже, повторюсь, третій раз предотвращають, не просто предотвращають преступлення, но задерживають. Ми всі добре запам'ятали це обличчя. Обличчя постійного представника Росії в ООН Віталія Чуркіна. І його брехливі заяви з високої трибуни. Ось лише декілька. Росія має всі підстави вести миротворців в Україну. Україна збила малазійський Боїнг. Російські війська не бомбардують сирійське Алеппо, а світлини загиблих дітей постановочні. Цього тижня Чуркіна не стало. Помер дипломат за загадкових обставин, подейкують після дзвінка Путіна. Що такого міг сказати господар Кремля своєму вірному слузі? І чи були підстави ліквідувати Чуркіна, розкаже Андрій Борис. Кіношний товариш Леніна. Пойдемо скоріше в шалаш. Рупор Путіна. Та кур'єр Януковича. Президент України к президенту Росії. Які ролі зіграв російський дипломат Чуркін? І чому остання перервалася так раптово? Понеділок, Нью-Йорк, російська місія при ООН. О пів на десяту ранку раптово зле себе почуває її голова Віталій Чуркін. Лікарі швидкої діагностують зупинку серця. Його реанімують, до поліклініки привозять непритомним. Привести до тями не вдається. Близько 11-ї фіксують смерть найбільш медійної людини в МЗС Росії після самого міністра. Сергій Лавров сам до призначення міністром представляв Росію в ООН. Але, схоже, саме Чуркіна запам'ятають як найбільш одіозного дипломата на цій посаді. В дитинстві хлопчик Віталік був багатообіцяючим актором. Ось він грає маленького друга Леніна. Тетя Марфа, мені костюм буде шити. Превосходно. Завідую тобі вдвоєні. Та дорослому Віталіку судилось зіграти значно вагоміші ролі. Ще у 80-х роках він став рупором Кремля в радянському посольстві у Вашингтоні. Саме він відбріхувався тоді за збитий радянськими льотчиками корейський пасажирський Боїнг. Через 30 років він робить те саме, але вже з Боїнгом малайзійським. Будемо сподіватися, що розслідування розбереться і в цьому, і безнаказаність наступить і в відношенні тих, хто збивав самоліт. Чуркін ретранслював позицію Москви, коли та розв'язала війни у Грузії, Сирії та Україні. Перекручування фактів стало нормою. Вовсю йде прославлення українських пособників нацистів і чоловіка-ненависників Бандери і Шухевича. Смерть Чуркіна на офіційному рівні у світі сприйняли стримано. Іноземні дипломати висловлюють слова скорботи та підтримки. Усе за протоколом. Росії цього виявилось недостатньо. Його смерть стала приводом зайвий раз уколоти Київ. Вона припала на період головування України в Радбезі ООН. Україна заблокувала прийняття заявлення председателя Совета безопасности ООН, посвященного Чуркіну. В этом вся нинішня українська власть.
За протоколом ніякої заяви й не мало бути, кажуть в українському МЗС. На засіданні Радбезу була хвилина мовчання та короткі промови усіх бажаючих. На думку міністра закордонних справ Клімкіна, з боку України було б лицемірно говорити про людину, яка представляє агресора. У нас були фундаментальні, підкреслюю, фундаментальні протиріччя по політичним темам. І те, як він представляв свою позицію. Москва обурилась, і коли стався витік інформації у пресу про хід розслідування причин смерті Чуркіна. В Associated Press з посиланням на джерела серед судмедекспертів повідомили, знадобляться додаткові дослідження, які можуть розтягнутись на тижні. Навіщо це потрібно та чому цій інформації так не зраділа Москва, поки не зрозуміло. Кардіолог Юрій Соколов діагностує хвороби серця в одному з київських інститутів. Каже, раптові серцеві напади нерідко трапляються у цілком здорових людей. Це місце, яке викликає, якщо воно закривається, смерть. Вот этот человек шел, упал и умер. В більшості випадків визначити причину смерті неважко і займає небагато часу, але є винятки. Якщо це інфаркт, легко, а якщо все це якісь яди, ну він травить же, ніхто не знає, а чого він умер, і все. Цю версію з легкістю можна було б назвати маячнею, якби не статистика. Надто вже часто йдуть з життя високі російські чини від раптових серцевих нападів. Півроку тому раптово уві сні зупинилось серце у генерала ФСБ Олексія Шишкова. Саме він відповідав за відправлення конвоїв з військовою технікою на окупований терористами Донбас. На початку минулого року від серцевої недостатності помер керівник головного управління розвідки Ігор Сергун. Він брав участь в анексії Криму, а менше ніж за місяць помирає ще й керівник операції із захоплення півострова – генерал-майор Олександр Шушукін. Кремль, он очень часто меняет показания. Помните, сначала Путин говорил, что войск в Крыму нет, потом он говорит, да, конечно, они есть. Да, почему? Потому что им кажется, что никаких доказательств тому, что они делают, не существует. Поэтому те люди, которые могут выступать в качестве свидетеля, вони ліквідуються. Серце чомусь раптово підводить не тільки генералів. У листопаді 15-го року за загадкових обставин в одному з вашингтонських готелів помер Михайло Лєсін. Його називали Геббельсом Путіна. Він курував пропаганду в російських ЗМІ. У нього багато, звісно, інсайдерської інформації. Розголошення, яке не обрадувало б нікого в Кремлі. Утім, чим міг загрожувати режиму слухняний Чуркін? Так, бувало, що говорив зайве, на думку Кремля. Всім відомо, що на востокі України є російські добровольці. Цього ніхто і не скриває. Але зайве бовкають багато росіян. І навіть сам Путін. Поговорочка така грубовата про бабушку, про дедушку. Чи просто співпадіння? За два дні після смерті російського посла сенсаційну заяву робить Віктор Янукович. Я не просив вводити війська в Україну. Це не так. Але ж саме прохання Федоровича до Володимировича два роки тому стало виправданням російської агресії. Принаймні про це говорив Віталій Чуркін на Радбезі ООН. Він розмахував перед колегами листом Януковича до Путіна. Обращаюсь к президенту Росії Владимиру Владимировичу Путіну с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира. Публічно про лист Януковича говорив лише Чуркін. Тепер він вже не стане свідком у міжнародному суді. Якщо суд над Януковичем докаже, що Янукович совершив дійсно зміну родині і призивав Росію ввести війська, вот вся эта конструкция путинская окажется внезапно на песке выстроена. Хмизу у багаття підозр додала і відома російська журналістка Юлія Латиніна. Ось що вона написала у своєму твіттері. Віталій Чуркін умер із-за проблем з серцем після емоціонального розмови з Путіним. Про що говорили, невідомо. Пізніше вона ж напише. Останнім часом Чуркін критикував окупацію Криму. Кремль це не коментує. Але, за словами лікарів, стрес теж міг стати однією з причин серцевого нападу. Вибрасується адреналін. Тобто от я крупно поговорив з директором. Ну, як тільки я понервничав, спазм в цьому часі і смерть. Стрес, отруєння, нещасний випадок? Чи, можливо, просто заговорила совість після 10-річ брехні на дипломатичній службі? Що спричинило зупинку серця Чуркіна? Поки загадка. Ймовірно, нею залишиться, якщо не спливуть нові деталі. Андрій Борис, «Факти тижня».